Планета кіно. Це щось. Мамо! Все добре? Так. Vertical Entertainment представляє. Рейчел, що привело вас до Савани? Бажання почати все заново. У нас була двійня, Ендрю та Еліс, смерть якої все змінила. Іграшки Еліс. Мене так тішить цей переїзд. Заснована на реальних подіях. Що це за цвинтар у лісі за моїм домом? Знято у справжньому будинку з приводами. Тут ховали членів сім'ї і рабів. Мама! Допоможи! Мені вчувається всіляке. Вважається. Ти її розгнівала, мамо. Кого, любий? Ти знаєш. Схоже, Еліс мене переслідує. Малою я чула історії про цю місцину. Про що ви? У стінах пекла є прогалини. Одна з них під цим будинком. Вона повернулась не сама. Мама поводиться так дивно. Вона втомилась. Ще трохи. Що ти робиш? Хотіла перевірити, чи з Ендрю все гаразд. Нащо тобі ніж? Мені страшно. Мені вже значно краще. Будинок з привидами.